Одинадцятикласниця Дар'я Найдьонова розповідає, має бажання закарбувати те, що відбувається у рідному місті. Всю окупацію дівчина разом із родиною лишалась у Херсоні. Фотографією захопилась після звільнення обласного центру. Коли виходиш на вулицю, бачиш там людей, як вони все одно там ходять, посміхаються. Оце якось, ну не знаю, спонукало фотографувати, ловити такі моменти. Розбиті вікна, так, я, напевно, це більше всього я на це звертаю увагу. Але ну, людей я люблю фотографувати. Дуже багато притягую уваги, як ну, всі ходять і далі живуть, продовжують життя в такій обстановці. Люблю найбільше знімати історичні якісь будівлі, які постраждали. Але ну, я просто от іду, і що мені якось сподобалось, чи просто ну, як бачу кадр і от фотографую. Коли виходить на вулицю з фотоапаратом, дотримується правил безпеки, адже обстріли у Херсоні не припиняються, розповідає дівчина. Свої роботи публікує на сторінці у соцмережі. Говорить, відбирає найкращі. Зараз має їх близько 500. Які моменти намагаєтесь передати ну, глядачам, скажімо uh-huh. так, які моменти життя Херсона? Ну, такі моменти, коли під час таких обстрілів і в такі важкі часи люди продовжують і гуляти, і посміхатися один з одним, ходити і гуляти. Дар'я розповідає, своє захоплення мріє зробити професією. Після закінчення школи планує навчатись в Одесі на режисера або фотографа. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.